У заповіднику Межибіж готуються до гарбузової ночі. Працівники приміряють костюми та вживаються в ролі. На території замку звозять гарбузи. Їх має бути багато, каже заступник директора заповідника Ігор Западенко. До нас приїде багато гостей, відвідувачів. Ми вже очікуємо їх, готуємось їх прийняти, почастувати гарбузовою кашею, гарбузовим узваром, можливо, ще чимось таким цікавими гарбузовими наїдками. Та не гарбузовими смаколиками планують вражати відвідувачів, каже Ігор Западенко. Подорожі до підземель палацу Синявських, ті незвичайні експонати, які ми дістанемо лише на цю ніч із наших найпотаємніших сховків. Цьогоріч у підземеллі готують 8 залів для екскурсій, як і 8 несподіванок. Усі до гарбузової ночі тримають в таємниці. Та одну з них заступник директора заповідника Ігор Западенко розкриває. В цій ніші на цоколі під скляним кубом буде виставлена 150-річна пляшка з вином. Так, та сама, яку ми показуємо двічі на рік. Чому в цій ніші? Тому що знайдена вона була в землі, в ґрунті, в шурфі, який був закладений саме на цьому місці. Уперше на екскурсії цим підземеллям працівники Державного історико-культурного заповідника Межибіж запрошують школярів, оскільки раніше сюди могли заходити тільки дорослі. Після реставрації, яка розпочалася 3 роки тому і на яку з обласного бюджету виділили майже 10 мільйонів гривень, підземелля перебувати безпечно, каже директор заповідника. Самий ґрунт тепер вирівняний, то зроблена підсипка, а всі аварійно небезпечні ділянки, як ви можете побачити, вони закріплені. І тепер вже дійсно можна і маленьким дітям, які більш непосидючі, які хочуть залізти кудись, тепер ми усунули всі ці місця і дійсно тепер підземелля стали безпечними. Олег Погорілець каже, перед тим, як проводити екскурсії, розчищали підземелля від ґрунту і сміття, яке тут нагромаджувалося 400 років. Це була вичистка того всього сміття, яке за 400 років нагромадилося в цих підземеллях. Тому що його використовували в 16 столітті, 17, 18, воно вже було не потрібно, його засипали. За радянської влади сюди взагалі скидували сміття. Нашим реставраторам прийшлося вручну винести звідси більше 100 тисяч кубометрів землі. Але це ще не все. За всією цією роботою спостерігали наші археологи. І якщо були цікаві речі, зрозуміло, ми зупиняли роботи, досліджували їх. Археолог Віктор Вєтров також брав участь у розкопках. Безумовно, ми постійно знаходимо фактично унікальні знахідки, які відкривають нам і нові сторінки життя фортеці, її кожоденного життя, і взагалі розкривають схему фортеці, яка ще нам в досить багатьох частях невідома. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.